Призвище позвоня! Ямат страхування! На що скажемось? Дякую! А як думаєш, він виживе? Навряд. Доброго ранку, пане Мало. Я лікар Штанько. Як себе почуваєте? Як овоч. І не кажіть. Буває, прокинувся вранці і підніматися з ліжечка не хочеться. Кров, трупи, монстри знищують савців, коли ж не вимагає аліменти, четвер. Навіщо так жити? Скільки минуло часу? Якби сказати вам пом'якше. Це може вас шокувати, але я не знаю, і мені байдуже. Ми тут з колегою... З іншою справою. У вас в голові було величезне зернятко, природу якого ми не розуміємо. Поки що. Але повернімося до справи. Дайте дзеркало. Я хочу побачити своє обличчя. О, я й не знав, що ви ще й модель. Виглядаєте приблизно так, але гірше. Що нового на фронті? Якому фронті? Війни з монстрами за життя савців. А, ви про цю війну? Вона закінчилась. Савці вирішили пересидіти на орбіті. Як ви знаєте, велетням були потрібні тільки вони. Ось тому і вирішили втекти, щоб не підставляти інших. А ось і вони. Це не закінчиться. Я і мій колега пан Ілля вважаємо, що діяти треба зараз. Чи готові ви, пане Мало, взяти участь в одному, ну дуже і дуже небезпечному проєкті? Так. Я згоден. Та невже? Як несподівано! Слухай уважно, у мене часу обмаль. Ми в дупі, а точніше ти, а точніше ви усі. Шеф згортає проект і вбиває свідків. Ось тобі посібник і зброя. Ситуація, як у грі Супербрати Маріо 2. Тільки без принцеси в кінці. Що буде в кінці? Розв'язка і деруни.
Боженька, да смута на пустом хаті, пустом полі годіть, бо сльози в пустом хаті, пустом полі годіть, бо сльози. Ти вже бачив кухаря? Якщо принесеш від нього шматочок, я дам тобі срібла. Привіт. Прийшов на 100 грам перед сном? Ми знайомі? Напевно, ні. Що розкажеш абсолютно незнайомий персонажику?
Дякую. Тримай світло. Мене звуть Мало. Хто ти і що тут робиш?
Я Йосип, я тут працюю на посаді «Слухай, сюди є робота». А ще я прибиральник, будівельник, електрик і копач могил. Для кого ти робиш зброю? Спецзамовлення для друга мого пана. Тебе не хвилює, що твій пан сказився і хоче вбити нас усіх? Не усіх. Я хочу втекти. Мені потрібен коротший шлях назовні. Найкоротший шлях назовні – це померти. Я запакую тебе, вивезу і закопаю на поверхні. Я планую вижити. О, мій пан убив купу таких, як ти, а ти навіть гадки не маєш, про кого саме я кажу. Знаю. Він доктор-дослідник в білому халаті. Неймовірні розумові здібності. Який же ти молодець. Пробач, але в твоїх попередників шансів було більше. Один прийшов із мішком срібла, другий був акробатом і оминав усі перешкоди, а інший знав відповіді на усі питання. Але незважаючи на це, я закопаю їх завтра у день. Де ти копаєш могили? На березі моря. Там, до речі, дуже гарний краєвид. Я вбив кухаря-монстра. Ну, дякую тобі. Для кого ти робиш зброю? Я знайшов журнали. Думаю, вони належать вам. Дякую. Thank you.
Thank you.
Я вбив кухаря та лабораторного щура. Дякую. Ходімо. Я допоможу тобі. Я знайшов журнали. Думаю, вони належать вам. Дякую. Привіт. Ми служили разом. Пам'ятаєш мене? Усі, з ким я служив, давно померли. А тебе я бачу перший раз в житті. Йшов би ти звідси, півнику. Ми знаємо, що ти вибирався назовні. Розкажи, як. Усі питання до пана Іллі. Дякую, мало. Ми знайомі? Так, років зо 5. Пан попереджав, що ліки тобі зіпсують пам'ять. Мене звуть Семен, а мого брата-близнюка – Панас. Я не бачу твого брата. Його ніхто не бачить. Він комплексує через зайву вагу. Я хочу вибрати звідси. Звісно хочеш, адже ти народжений для цього. Саме так сказав наш пан. Ваш пан має мені багато пояснити. Він робить велику справу. Ніхто не має права ставити під сумнів його працю. Я постараюсь. Шлях буде складний, тобі варто підготуватись. Ради вас бачити, вчителю. Що ви тут робите? Во бе яо, цін чен сі ні де, чен доу чі чао. Во ху чен сі де гао су ні, чао ю сі шен ме су цай. Ні ран ні ші ван во да ци. Во ця хо ні чи хема? Але... Бу дан чи. Ні чі твей ла ан цін де ка ла су де ча ци. Вчителю, якби ви бачили ворогів. Во і цін кан дао ле і це. Ні де а це ве і де сі ван. Кого?
Я готовий йти. Володіє гриб Йосип, або діркою у стелі, куди скидають в'язнів та провіант. Але є і третій шлях. Зараз ти вип'єш оце, і мій брат Панас відправить тебе у транс. Мені вже байдуже. А коли прийде твій брат? Відкрий свій розум. Відкрий свій розум. Прохід завалено. Вас це не турбує? Ми картопля нам по цимбалах. Де можна взяти вибухівку? Принеси почитати журналів і буде тобі вибухівка. А як нема, то йди шукати де-інде або одразу у дупу. Дуже інформативно. Завжди радий допомогти.
Міняю журнали на вибух. Тримай, тільки трактів не роби, а то нам премію не дадуть. Премію? А хіба в'язні тут не безкоштовно? Безкоштовно, але ми оптимісти. Ти дійшов, молодець. Він живий. Не зважай, це сорт такий. Факт смерті до них не відразу доходить. Повір, для них так краще. Thank you.
це знову ти. Я мав перевірити тебе. Будь обережним, пан слизький тип. Ми робили все, що могли. Але цього було недостатньо. Я відчуваю свої лапи, свої пазурі. Мало. Чому ми досі тут? Щоб страждати? Thank you.
Що це? Де радість у голосі? У тебе син народився! Що це? Де радість у голосі? У тебе син народився! У мене немає сина. Тепер є! Його звуть Томате! Оригінально. Що далі? Тепер ти працівник мобільної церкви. Блукай по світу і заробляй гроші. В сусідньому кабінеті є пульт керування, задаси маршрут і вперед. А ти? Закодуюсь і піду в поштарі. Що? Не твоє діло. Він вас влаштовує, пане Ілля? Так. Ich meine, ein Panda, das ist ein Panda, ein Panda.